Запускають пралки без води та збирають по краплині дощову. Вже майже місяць поспіль Нікопольщина живе без води. Після підриву росіянами греблі у суцільному безводді залишилось 200 тисяч людей. Від зневоднення потерпає і сам Нікополь. Люди щодня вчаться економити дорогоцінний ресурс. Колись їх Каховське море було мальовничою перлиною, де відпочивали і місцеві, і приїжджі. Тепер водосховище нагадує пустелю, а до Запорізької АЕС навпростець рукою подати. Про нежиття виживання розкаже наша Ольга Величко. На вулиці Нікополя вишиковується черга. Люди поспішають запастися водою. Набирають усе, що мають під рукою – бутелі, каністри, бочки. Пан Ігор прийшов із тачкою, у ній з двадцяток пляшок. Отець їздить на велосипеді. Мать ні, мать інвалід. Тяжело, тому що теж не помитися, ні як-то огород нормально не польєш. Ну, для бытових нужд, да, а там хочеться поскорее вже дали воду. Набирають воду із бочок, у найбільшій 5 кубів. Вже набрав 15, ще 15 і все. 10, 20 там. І у мене дві маленьких, 30. А скільки це вистачить? До вечора. До вечора. Вечором ще приїдемо. Для себе і для хворої мами за технічною приїхав пан Дмитро. Каже, до безводних буднів вже призвичаєлись. Саме страшне – це привикли ситуації. І як би, ну, привикаєш до всього, чоловік таке существо. Ну, це саме печальне, мені кажеться, це хуже, ніж паніка. Таких пунктів з технічною по району 31. Посуду собачкам зварити. Помитися. 4 бутилки наберу поки. Сили немає тягати більше. Десь з кілометр, півтора тягну тачечки. Доки стоять у черзі, люди діляться лайфхаками, як прати без води. Я сижу полчаса, жду, поки машинка постирає. Заливаємо туди воду, 6 штук треба, щоб заліти. Все, помахаємо поки. Будемо надіятися на лучше. Помідори, синенький перчик, тут, синенький. І огірочки. Багато укропчику. Своїм врожаєм хизується пані Ольга. Жінка каже, коли вистачає сил, набирає і для городини, бо шкода своєї праці. Огірки вже закрили, вже не переживаємо за них. Капусту виріжемо, вже не переживаємо. Перець буде, буряки будуть. Все як положено, все буде, все добре. Ще одна господиня, яка попри безводдя, дбає про город, Алла Васильівна. Цибуля, часник, хрен. Морква, ну. Жінка живе сама. Більше за все переживає за улюблені лілії та лаванду, а ще котів. І зварить кашу. Там багато котів приходить чужих. Це вони просто поїли. Тут гаряче. Води нема. Нема води. А на цій точці людям привезли питну 5 літрів на руки. Роздають її через день. Якщо пенсіонер, достатньо одного пенсіонного. Там і кот є все. А якщо старе пенсіонне, то треба і кот принести. Одна бутилочка дається одному, одній людині. У деяких в багатогодинній черзі потроху здають нерви. От це я води наносила, щоб помитися чи руки помити, і приїхала по воду. Цілий день. І літу воду носимо, і літу. Без води Нікопольщина вже майже місяць. Каховське водосховище перетворилось на суцільну пустелю. Рівень води впав нижче навіть від мертвої точки, яка, ну, повинна була бути до того, як створилося водосховище. І, на жаль, падіння води продовжується ще на сьогоднішній день. В зв'язку з цим великі території, які знаходяться на березі – Марганець, Нікополь, Покров – залишились взагалі без водопостачання, не рахуючи сільських територій. Прогнози, коли саме чекати води, міська влада не дає, адже щодня роботу комунальників ускладнюють постійні обстріли. Але навіть без води і під невщухаємі вибухи люди вірять в українських захисників. І найскорішу – перемогу. Це Нікополь, це моє... Це моя батьківщина. Вони нас тільки й надихають, ця віра. Якби не вірили, вже б, мабуть, давно втекли б отсюди. А так ми, всі, ми віримо, знаєте, до самої верхушки, до самого... Всім серцем віримо. Ольга Величко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».